На Сумщині очищати територію області від ворожих боєприпасів допомагає машина механізованого розмінування. Донедавна великі площі засмічених ділянок піротехнікам ДСНС доводилось проходити метр за метром і досліджувати ручним способом за допомогою металошукача та щупа, що займало багато часу та несло значний ризик для самого сапера. Але дякуючи закордонним партнерам та керівництву ДСНС, тепер на Сумщині у піротехнічних розрахунків є надійні помічники – машини механізованого розмінування хорватського виробництва МВ-10 та МВ-4. За словами фахівців, дана техніка значно пришвидшить процес розмінування територій, а головне – повністю виключить можливість травмування або загибелі піротехніка, оскільки керується дистанційно з пульта на відстані до 1 кілометра. Одним із перших до роботи по очищенню Сумщини від небезпечних подарунків країни-агресорки приступили піротехнічні підрозділи ДСНС України.